Доброго ранку. Нещодавно у нашому прямому ефірі, безпосередньо з нашого головного входу до телеканалу ТС1, ми показували і розповідали вам, як ми збираємо батарейки, і показували безпосередньо наш міні-пункт прийому батарейок для того, аби наше довкілля не було засмічено. Сьогодні ж хочемо вкотре познайомити вас із людиною, яка доклала зусилля, аби ця ідея втілилась. У нас це Володимир Цигика, екологічний волонтер, а також координатор проекту «Батарейки, здавайтеся». Доброго ранку. Доброго ранку. Мені дуже подобається насправді назва вашого проекту. «Батарейки, здавайтеся!» Вона така і жартівлива, і спонукає людей до дії. Отож, як така маленька річ, як батарейка, може наробити великої шкоди? Тому що знаємо ми вже... Я не знаю, скільки вона може наробити шкоди завдяки цьому проєкту. З ваших розповідей, що дійсно великої шкоди. Як? Чому? Що в ній такого заховано? Жахливого, що їх не варто викидати просто ось як побутове сміття. До складу батареїк входять важкі метали. Тобто компоненти, які, потрапляючи в довкілля, при розкладі батареїк, скажімо, викинутих десь на подвір'ї або на вулиці, починається процес окислення і сполуки цих важких металів потрапляють у ґрунти, а звідти з ґрунтовими водами попадають в питну воду. Я так розумію, що наші водоочисні споруди, вони не можуть впоратися з очищенням води на такому рівні. Я думаю так, що... Якщо згадати якраз і на кількість виконаних батарейок. Так, і кількість, дуже велика кількість батарейок, насправді, ще і зараз потрапляють на сміттєзвалище, звідки, кажу, потрапляють у ґрунтові води, звідти у питну воду, а ту воду вже ми п'ємо. Частково очищається, але важкі метали – це... Така річ, яка, потрапляючи в організм, фактично не виводиться з організму і осідає, і з роками робить шкоду для здоров'я людини. Тобто це все пов'язано з здоров'ям людини, перш за все. А коли суспільство опам'яталося? Адже користуємося ми батарейками вже дуже давно. Я пам'ятаю свої шкільні роки, в мене був аудіоплеєр, і там стандартно потрібно було ось дві, так як їх називають, пальчикові батарейки. Оскільки плеєр – це такий пристрій, який дуже швидко споживає енергію, то батарейки доводилось змінювати в ньому досить часто. Плюс потім з'явилися телевізори із пультами, які також дуже часто потрібно, в яких часто замінювати батарейки. Коли звернули увагу на цю проблему і коли ось почали вже не просто викидати, а спонукати людей ось збирати їх в контейнери і пізніше утилізовувати? Ну, в Україні ці акції зі збору використаних елементів живлення почалися десь років 3-4 назад. В Європі це почалося років 20 назад, тобто ми від них відстаємо, і вони вже усвідомили і знають шкоду від цих батареєчок давно. До нас воно прийшло трохи пізніше, але добре, що прийшло. Насправді, це переймаємо європейський досвід. А як же ж пізніше все-таки їх утилізовують? Ось ми їх збираємо, пізніше є якесь одне велике місце збору, так? А як же ж відбувається утилізація їхня? Ну, якщо технології роздивлятися, то вони подрібнюються. Значить, корпус, він же ж металевий, метал відділяється, і той порошок, який є всередині, він так само виймається, і далі, в принципі, це можна, ті компоненти, які всередині батарейки є, вони використовуються виробничими підприємствами, там металургії, їх можна використати. Тобто це вигідно. От якраз мене наступне цікава ця тематика, що от наскільки вигідною може бути ця справа. От прочитав на сторінці цього проекту, що утилізація є експериментальною. В чому це полягає? Це експериментальність? І яка вигода від все ж таки може бути для заводу, який якраз утилізує? Ну, насправді, європейська практика показує, що процес утилізації батарейок, він не є комерційною такою діяльністю. За кордоном вона підтримується організаціями розширеної відповідальності виробників. Тобто виробники батарейок фінансують підприємства, по-перше, ті, які займаються заводи безпосередньо утилізацією, переробкою тих батарейок, а також фінансується вся мережа пунктів збору і логістики, тобто доставки тих батарейок до місця утилізації. Ця вся діяльність фактично є дотаційною, але за кошти виробників батарейок. Тобто виробники батарейок несуть відповідальність за утилізацію тих батарейок, які вони виготовили, продали людям, люди використали. І йде такий ланцюжок.
У нас в Україні йде експериментальна утилізація підприємством ГТМ ЛТД, воно в Дніпрі знаходиться. Також в Дніпрі знаходиться і центральний офіс нашого проєкту. Це якби проєкт батарейки, здавайтеся, як гілка екологічної організації «Еко-Дніпро». І була домовленість ще минулої осені, підписана з цим підприємством ГТМ ЛТД, і вони взяли на себе відповідальність так само на волонтерських засадах провести експериментальну утилізацію. Вони випробовують на своїх виробничих потужностях процес переробки. Вони хочуть побачити, що в кінцевому результаті вийде і скільки буде коштувати та утилізація на їхніх виробничих потужностях. Для чого це робиться? Для того, щоб представити інформацію по вартості утилізації батарейок для асоціації імпортерів батарейок, бо нашою організацією було підписаний меморандум про співпрацю. Так само, як і європейці, хочемо започаткувати таку організацію розширеної відповідальності виробника. Но в нашому випадку це будуть імпортери, тому що в Україні батарейки не виготовляються, тому є лише офіційні імпортери, які завозять ці батарейки. І вони відгукнулися, більшість імпортерів відгукнулися на заклик організації, було проведено декілька зустрічей вже з ними. Тобто зараз йде робота такого юридичного характеру, щоб це все оформити вірно. І що це буде значити? Це буде значити, що вартість кожної батареєчки, завезеної з-за кордону на територію України, буде включена вартість утилізації, збору і перевезення до місця утилізації. От так. Ви згадали щойно про завод, який знаходиться в Дніпрі, і який якраз і утилізує батарейки, то все ж таки, знаємо, що якраз цей проект і розпочався з цього міста, так, і з допомогою соціальних мереж поширився по всій Україні. Що ми говоримо про Закарпаття? Скільки пунктів прийому є в Ужгороді за його межами, і потім можемо поговорити конкретно про кожен? По області, чесно кажучи, я не володію інформацією, скільки є пунктів. Є декілька пунктів Мукачеві, я можу сказати, стосовно Ужгорода і Ужгородського району, за ті пункти, які з моєю допомогою, да, були відкриті. 5 сіл, як я минулого разу розказував, це Невицьке, Кам'яниця, Кам'яницька Гута, Концево і Сторожниця. В цих 5 селах загальна кількість пунктів, щось порядка 20. Там ідея була дуже проста. У всіх селах зараз розповсюджена практика невеличкі магазинчики відкривати, так звані АБЦшки. То можна сказати, що в кожній АБЦшці є такий от самий контейнер. І оті магазинчики перекривають всю територію сіл, і люди мають можливість, можна сказати, вже за місцем безпосереднього проживання принести свою використану там чи в пульті, чи в іграшці дитячій батареєчку і поставити в пункт. Тобто не треба йти в інший кінець села, достатньо зайти в той магазин, де вони ходять за хлібом, там молоком і за продуктами. Саме це, напевно, і стримувало раніше людей, тому що я помічала і раніше такі коробки для збору батарейок, але насправді батарейок там майже не було. Тобто для мене це характеризувало я так, що просто… Це своєрідна якась акція. Так, і просто людям трохи так лінь цим займатися, це так. Ж потрібно відкладати кудись ці батарейки, пізніше нести їх. Але зараз ситуація стала набагато кращою. У нас навіть на прохідній, на телебаченні я бачу цей контейнер, і він стабільно поповнюється батарейками. Якраз зараз він є порожнім не тому, що повільно його наповнять, а тому, що буквально тиждень тому ми якраз його спорожнили. Приблизно 4 місяці тому він з'явився у нас, так. І 4 рази ми якраз уже встигали вам У вас, коли був перший ефір, це було в листопаді місяці, рахуйте за 4 місяці. Ну, ваш канал, можна сказати, рекордсмен, тому що ви вже майже 12 кілограмів за 4 місяці зібрали. Це дуже багато, насправді, тому що одна батарейка має вагу там від 10 до 15 грамів. А засмічує 20 квадратних метрів. Грунтових вод, так. Я навіть бачила колись такий напис, що викинь батарейку в назначене для цього місце, врятуй їжачка. Так. Я вам хочу розказати, що з тих пір, як у вас я був на ефірі, до нас долучилися до проєкту 2 школи ужгородські. Це 3-я школа і 6-та школа. Ініціаторами встановлення цих контейнерів були діточки. У 3-й школі це 2 дівчинки, Катерина Ганусич і Ганна Крижевська, це учениці 6-го Б-класу. Вони взагалі неймовірне там зробили. Вони підготували
значить, інформаційний такий цілий проєкт, урок зі шкоди батарейок, повністю зробили слайд-шоу. Ну, це треба було просто бачити. Я був запрошений на цю їхню презентацію. Вони діточкам 3 класу робили презентацію про батарейки. Ми встановили теж контейнер, ну там величезний, там 10-літровий контейнер, в 4 рази більший. Ну, я просто, як кажуть, стояв в сторонці і курив. Вони все, що потрібно було розповісти про батарейки, дітки самі 6 класу це все зробили, презентували, і плюс до того це ще йшло з боку, як коментар їхній, що вони діткам ще розповідали. Там був і мультик із серії там «Смішарики» про батарейки, ну шолем. От про важливість того, що батарейки ні в якому разі не можна викидати в смітник, ми сьогодні поговорили, і давайте на сам кінець нагадайте, будь ласка, от так по пунктах, де Ужгородці, давайте зосередимося якраз на Ужгороді, де вони можуть віддавати батарейки, окрім телеканалу ТСОДИ? Ну, є ще пункт прийому тут недалеко від вас у Закарпатській обласній бібліотеці. Угу. Він трохи скоріше за вас відкрився, десь півроку він функціонує. Є ще один пункт, магазин господарських товарів на Феденця, це біля гірчичного зерна. Ну, школи, і в кількох школах? Дві школи, і зараз до проєкту долучилася мережа магазинів секонд-генду «Євросезони». Угу. Це в Ужгороді 7 магазинів і в Перечині 1, це 8 пунктів відкрито вже. І ще планується, здається, в них є 7 магазинів у Мукачеві. Тобто загалом буде 15 із Мукачевим, це вся мережа. Окрім того, велику можливість принести свої батарейки мають працівники підприємства «Ядзаки», тому що з січня місяця і завод «Ядзаки» долучився до цього проєкту, у них теж вже встановлені контейнери для збору. Отож, батарейки вони хочуть здатися, повірте, просто вам потрібно їм трошечки допомогти, а саме ось відправити їх у такий контейнер для збору. Ну що ж, сподіваємось, переконали вас у тому, що якраз ці невеличкі пристрої можуть наробити незвичайного лиха, але ми цьому можемо зарадити завдяки власним зусиллям. Вам нагадуємо, що ми поспілкувалися із Володимиром Цигикою, це екологічний волонтер, а також координатор проєкту «Батарейки, здавайтеся». Наш ранок триває, попереду наша традиційна рубрика «Вітамінний ранок», тож ні в якому разі не прогавте.